шкільні роки я часто був з екскурсіями на Полтавському і на Єристівському комбінатах. І мені подобалося, тому що хотілося якось приєднатися до цих процесів, хотілося брати у цьому участь. Після 11 класу я вступив до Дніпровської політехніки на спеціальність «Маршрутерська справа». На початку третього курсу мені запропонували договір, в якому мені будуть виплачувати стипендію, та найголовніше те, що мені після завершення мого навчання запропонують роботу за моєю спеціальністю. Професія маршедера на сьогодні є дуже затребуваною. І саме завдяки стипендіальній програмі Форекспо до нашого відділу прийшов працювати перший випускник Олег Дем'янов. В даний час це дуже важливо, роботу знайти не так легко, і тим паче та, яка тобі дуже подобається. А тут через 2 тижні, як я закінчу навчання, здам диплом, я вже піду працювати на Форекспо. В класі Форекспо компанія мені показала можливості і цікаву історію про створення саме Полтавського ГЗК. А саме клас Форекспо дає можливість оцінити, що ти хочеш і ким ти хочеш бути. Після закінчення 11 класу я одразу вступила в Дніпровську політехніку і навіть не сумнівалася. З першого дня мені дуже сподобався колектив, тому що всі працюють злагодженою командою. Кожен хоче навчитися чогось нового. Кожен хоче навчити чогось нового мене, показати щось нове. Дуже сучасне обладнання. Це електронні тахіометри, GPS-ровери, нівеліри, лазерні рулетки та квадрокоптер різних моделей. Коли я дивлюсь на Олега, я бачу високий рівень професійної підготовки та високу мотивацію. Це важливо. Важливо для мене, важливо для нашого підприємства, для нашого майбутнього. Я завжди говорю, що я бачу себе директором комбінату. Деякі вважають, що це смішно, але насправді це доволі класно мати велику планку і йти до неї. Коли я приїжджаю до кар'єру і стою на якомусь борту, дивлюся в кар'єр, то мене це дуже сильно вражає. Від самих масштабів просто аж перехоплює подих. Тут дуже вдало поєднуються польові роботи та офісна аналітична діяльність, тому що там півдня я знаходжусь в кар'єрі, а півдня я знаходжусь в офісі та оброблюю отримані виміри. Важко переоцінити важливість цієї програми, тому що сьогодні, як ніколи, вкрай важливо інвестувати в майбутнє нашої молоді та майбутнє нашої країни. Цікаво, смачно і круто.